Und für uns war es besonders wichtig, an dieser Treppe zu zeigen, dass man alles erhalten kann, wenn man möchte. Особливо важливо для нас було в тому проєкті реставрації сходів це власне показати те, що можна зберегти все, що насправді ми хочемо зберегти, навіть якщо воно в дуже дуже поганому стані. Und in einer Weise steht diese Treppe stellvertretend für viele andere Treppen hier in der Innenstadt oder überhaupt in alten Häusern. Und ich glaube, das ist könnte ein Vorbild sein für viele andere Treppen, die gar nicht in so schlechtem Zustand sind, wie diese hier war. І, на мою думку, ці сходи, вони є таким прикладом для решти інших сходових кліток теж в центрі міста, які, може, є не в такому поганому стані, але які можна довести до, які не є в такому поганому стані, в якому були ці сходи, але яких можна довести до такого стану. Wie Sie wissen, ist dieses Treppenprojekt nur eins von vielen Projekten. In unserem Projekt geht es darum, vor allen Dingen die behutsame Altstadterneuerung zu praktizieren, sozusagen. Власне, проект реставрації цих сходів, він є одним з багатьох проєктів, які ми проводимо в нашому проєкті «Муніципальний розвиток і оновлення старої частини міста». Und da hoffen wir auch, dass wir viele Einwohner, Bewohner des Hauses und anderer Häuser auch mitnehmen können und engagieren können, sich selber für ihre eigenen Objekte einzusetzen. Власне, проводячи такий проєкт, ми дуже надіємося на те, що ми зможемо мотивувати мешканців цього будинку, мешканців сусідніх будинків та також інших будинків пам'яток архітектури у Львові, мотивувати їх взяти в руки от такі от цінні елементи, які є в них в будинку. So dass auch im Verständnis das Treppenhaus zur Wohnung gehört. Letztendlich ist hier die Eingangstür, mit der jeder seine Identität hat und deswegen auch das Engagement, was notwendig ist von allen Bewohnern, ihre eigene Eingangstür, ihr Treppenhaus, ihr Haus in Ordnung zu halten. І, власне, ми також би дуже хотіли якось донести до свідомості людей те, що ці сходи, які є в під'їзді, вони все одно належать частково до кожної з квартир в будинку. Так само, як, наприклад, ці двері, які є також частиною ідентичності кожної людини, яка живе тут в цьому під'їзді. Vielleicht noch ganz kurz zu den Eckdaten dieser Arbeit. Sie ist in Kofinanzierung mit der Stadtverwaltung gemacht worden oder mit dem Stadtinstitut abgewickelt worden. Die Kofinanzierung zwischen der deutschen Seite und der ukrainischen Seite. Und im Gegensatz zu den Fenstern oder Fenstern mit Türen, wo wir immer bei der Förderung einen Anteil der Bewohner auch fordern oder einsetzen, ist dieses hier als Exemplar, weil es doch sehr groß auch war, in dieser Zweiteilung entstanden. Ще може, ми би хотіли дати кілька таких даних конкретних стосовно кілька цифр стосовно реставрації, стосовно цього реставраційного проєкту. Його реставрація, власне, відбувалася за кошт нашого проєкту і Львівської міської ради спільно. І, власне, на відміну від інших проєктів, які теж реставраційні, які проводяться в рамках нашого проєкту «Муніципальний розвиток і оновлення старої частини міста», тоді, коли до реставрації брам та вікон докладаються ще мешканці. Але цей проєкт проводився спільно тільки нашим проєктом і міською радою. Zu den Kosten, es waren insgesamt 250.000 Hryvnia, die zu 60% und 40% geteilt worden sind. Всього реставрація цієї сходової клітки коштувала 250 тисяч гривень, і, власне, кошти були розділені на 60% з нашого боку і 40% з боку міста. Zu den Arbeiten selber werden unsere Kollegen Tischler-Restauratoren selber ein wenig von ihrer Arbeit erzählen. А власне щодо реставраційної частини, то ще кілька слів скажуть наші майстри, які власне проводили ту роботу, які знають найкраще її зсередини. Vielleicht bevor wir einsteigen in den nächsten Teil, laden wir Sie herzlich ein, sich von den Getränken und den Stärkungen zu nehmen und noch den weiteren Abläufen zu folgen. Wir haben noch
необхідні плани фільму чи Атрофі побувати. Так, ми б хотіли зараз вас запросити, щоб ви пригощалися вином і пригощалися, в нас тут є всякі солодощі і несолодощі, і потім ми ще можемо, ми ще підготували для вас кілька таких інформаційних презентацій, і маємо ще для вас кіно, і ми ще могли потім продовжити говорити про цей, про ці сходи тут, але зараз запрошуємо вас до вина.